Близько 90 тисяч гривень отримує сестра-господиня Токмацької багатопрофільної лікарні Світлана Тараненко. Каже, ці кошти – це її заробітна плата за 14 місяців вимушеного простою. Їх від медзакладу довелося стягнути через суд. Я почала звертатися на всі інстанції з запитом, що хоча б якось рішить з нами, що ми будемо далі робити і як нам в цій ситуації поводитись. На що нам одна служба каже, так вам повинно все бути по закону, інша каже ні, тому що лікарня працює, так вона працює на окупованій території. У нас не враховується за цей період времени стаж праці. Ми висіли в воздухі. Світлана Тараненко каже, з окупованого міста виїхала 12 травня 2022 року, адже не змогла працювати під обстрілами. З того часу була вимушена жити на виплати для ВПО, однак цих грошей не вистачало. Втім, торік, 6 грудня, медзаклад релокували до Запоріжжя, і Світлана знову повернулася до роботи. Деяких взяли на роботу, деяких не взяли, призупинили з ними трудові відносини. Наталія Анісімова, акушерка-гінекологиня Токмацької лікарні, каже, аби отримати заборговану зарплатню, також разом з іншими 14 колегами писала звернення до поліції, прокуратури, Міністерства охорони здоров'я та НСЗУ. З рідного міста до Запоріжжя жінка виїхала 13 квітня 2022 року. Керівник Токмацької міської ради і військової адміністрації нам сказав, що приймає рішення про призупинення трудових відносин, про об'явлення простою, про виплату заробітку приймає керівник закладу. А він не хоче цього робити і вони на нього вплинути не можуть. Керівництво з нами не спілкується. За цей час, що ми тут знаходимося, наш директор КП «Бліл», який був директором до червня минулого року, він з нами ні разу не зустрічався. Позов, аби стягнути кошти з лікарні за час простою медиків, подали у вересні 2023 року. За словами адвокатки Ірини Коломоїць, згідно з законодавством, вони мали на це право. Адже Токмацька територіальна громада оголошена зоною бойових дій та окупованою територією. А ті співробітники, які евакуювалися, є вимушеними переселенцями. Судовий процес був, декілька судових засідань. Викликались якості свідка екс-керівник Токмацької лікарні, однак він жодного разу не з'явився. У вересні 23-го року змінився керівник Токмацької лікарні, яка також не з'явилася до судового засідання. За словами Ірини Коломойць, згідно з рішенням суду, працівникам мають виплатити середній заробіток за час простою, а також компенсувати судові витрати. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.